знищені рішення, протести, поховання та блокади. Так завершується тиждень на Закарпатті. В ефірі М-студіо підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні у підсумках тижня поговоримо про таке. 50 гектарів на спортивний комплекс. Втаємничене рішення на засадах гласності та прозорості. Протестують та ховають. Питання децентралізації для єдиної області, яка не слухається. Чиновники проти підприємців. Історія про значки, крапки та коми. Люди проти чиновників. Питання вирубаного лісу та брудних річок. Вони захищають батьківщину. Історія того, хто зі зброєю в руках боровся за мир. Закарпатці в Києві. Послідовники Ардарі та Бухшия про своє мистецтво. Також сьогодні про те, коли чекати на безвізовий режим та блокування кордону. Про те, чому патріарх Філарет закликає не ворогувати, а також про те, які судові позови можна очікувати від медійників. Про це все дивіться далі. Ну і починаємо з так званої прозорості та заяв чиновників. У Мукачеві оголосили конкурс щодо розроблення містобудівної документації на земельній ділянці площею 50 гектарів. У подальшому на цій земельній ділянці розмістять комплекс спортивних споруд. Так виходить з оголошення. Однак інформації в оголошенні щодо розміщення території, де буде розміщена згадана будівля та на якій саме земельній ділянці площею 50 гектарів мають нібито побудувати грандіозний спорткомплекс, нема. Ми намагалися з'ясувати, де знаходитиметься ця будова століття. Натомість з'ясували чимало невідповідностей у рішеннях та заявах. Далі про те, чи всі рішення оприлюднюють на офіційних сайтах. Та як дотримують законів про доступ до публічної інформації та місцевого самоврядування. 14 вересня на сайті Мукачівської міської ради у розділі оголошення раптово оприлюднюють інформацію про конкурс із залучення підприємства організацій для організації забезпечення і розроблення містобудівної документації. Детальний план частини земельної ділянки площею 50 гектарів комунальної власності Мукачівської міської ради. Оскільки мова йде про 500 тисяч квадратних метрів, на яких, судячи з оголошення, збираються розмістити комплекс спортивних споруд, ми вирішили запитати мукачівців, чи чули вони щонебудь про виділення 50 гектарів землі комунальної власності, яка нібито належить територіальній громаді міста. А де це в нас? Поки що я не чув нічого. Перший раз слышу. Та не знаю. Десь тут в центрі щось тут знесуть. В оголошенні, оприлюдненому на сайті міської ради, так і не вказано, де знаходиться ділянка. Мова про ймовірну забудову земель, а де вони, судячи з оголошення, так і не зрозуміло. Зазначається, що це на землях комунальної власності. Втім, до цього ми ще повернемося, оскільки автор оголошення відділу архітектури та містобудування, то й звернулися за роз'ясненням до його начальника, головного архітектора міста. Де буквально знаходиться ця земельна ділянка, бо дійсно... Аеропорт. Аеропорт. Аеропорт, так? Тобто... Аеродром, вірніше, вірніше, аеродром. Аеродром. Так. Ага. А ще скажіть, а було якесь засідання виконкому, тому що інформації про нього немає? Ну, ви просто не володієте інформацією, це погано, але засідання було, інформації є достатньо, предостатньо, на сайтах, на все. Як можна було почути, журналіста переконували, що вся інформація оприлюднена. Однак на сайті міської ради зовсім інше. З телефонної розмови таки вдалося дізнатися, що землі, які планують під забудову, територія закріплена за ММКП «Міжнародний аеропорт Мукачево». До слова, на забезпечення його функціонування з міського бюджету цього року виділено майже 800 тисяч гривень. Тож мова про розробку детального плану забудови колишнього військового аеродрому. Земля, де нібито планують розмістити спортивні споруди, перебуває у комунальній власності міста, однак розташована у межах Павшинської сільської ради. Однак голова сільської ради Павшина була відверто шокована, коли побачила на сайті Мукачівської міської ради оголошення про проведення конкурсу щодо визначення розробника містобудівної документації на територію аеродрому. Сьогодні я перший день на робочому місці, вийшла з відпустки і бачачи в інтернеті це оголошення, яке попередує фактично всім діям, які би мало бути оголошено про конкурс на визначення юридичної особи, яка буде робити, розробляти детальний план. Це попередньо трохи заскоро це було зроблено. 18 серпня сесія міської ради приймає рішення номер 306, другим пунктом якого передбачено звернутись до Павшинської сільської ради Мукачівського району щодо прийняття відповідного рішення на розробку проекту детального планування. У Павшинській сільській раді підтверджують, це рішення отримали. Однак їхня сільська рада поки не засідала, це питання не розглядала і жодного рішення з цього приводу не ухвалювала. Оголошення конкурсу в інтернеті є. Але воно мало бути вже видано на підставі нашого рішення, яке буде розглянуто на черговій сесії сільської ради щодо розгляду
рішенням Мукачівської міської ради. Подмінустрою це є наша територія у межах села Павшино. І зрозуміло, що сесія сільської ради має вирішити такі питання, або сесія, або громада. Є декілька питань щодо невідповідності формулювання у самому рішенні виконкому та в оголошеному конкурсі. А саме, у відповідності до рішення виконкому номер 239 від 13.09.2016 року говориться про багатофункціональний центр Мукачево «Сіті-центр» і жодного слова про ймовірний грандіозний комплекс спортивних споруд, про який йдеться в оголошенні. Згідно закону, одним з принципів місцевого самоврядування є гласність. Про прозорість у роботі постійно говорять і міські чиновники. Однак рішення виконкому, на підставі якого оголошено вищезгаданий конкурс, на сайті міської ради відсутнє. Мало того, інформація щодо засідання таємного виконкому від 13 вересня відсутня в будь-якому контексті теж. Начальник управління архітектури та містобудування сказав, що на сайті міської ради оприлюднені всі рішення виконавчого комітету. Однак останнє датується 2 вересня 2016 року. Цікаво, що інформація щодо засідань виконавчого комітету та його рішення від 13 вересня 2016 року на сайті відсутні. Тобто ні оголошення про проведення виконкому, ні оприлюдненого порядку денного, ні проєктів рішень та і зрештою нібито прийнятого рішення, як ми повідомляли вище, немає взагалі. Це є грубим порушенням принаймні двох законів України, у яких йдеться про обов'язкове оприлюднення засідань, проєктів рішень та, власне, прийнятих рішень органами місцевого самоврядування. Про це чітко вказано в законі про місцеве самоврядування в Україні. Йдеться і про те, що не може бути обмежено доступ до інформації про розпорядження комунальним майном. Порушено і закон про доступ до публічної інформації. Зокрема, статті, у яких говориться, що органи місцевого самоврядування зобов'язані оприлюднювати проекти своїх рішень, проведення та порядок денний своїх засідань. Однак на сайті міської ради чомусь забувають опубліковувати, в тому числі і проекти рішень, і прийняті рішення. Останній приклад – жодної згадки про нібито засідання виконкому від 13 вересня, на яке посилаються у вказаному оголошенні. Опубліковано лише інформацію про виконком, який був 2 вересня, а також про виконком, який буде 27 вересня. Можливо, чиновники цим і користуються, розуміючи, що на сайт міської ради заходить не так багато людей. Взагалі, от слідкуєте за проектами рішень, за рішеннями міської ради? Да. А де знаходити інформацію? М-студіо. А, наприклад, сайт міської ради. Ви знаєте, наприклад, про те, що на сайті міської ради можна подивитися рішення, от проекти рішень. Може, хтось і хоче це дивитися, але я туди не піду дивитися. На сайті, наприклад, міської ради, от ця інформація оприлюднюється. Ви про це знали? Я не знав про це. Абсолютно. Такі вкрай втаємничені і непрозорі дії міської влади мимоволі наштовхують на ряд логічних запитань. Вказаний приклад з оголошенням про 50 гектарів – не перший, який спростовує ті гучні заяви мерії про відкритість, прозорість та гласність їхньої діяльності. Цікаво, як розроблятимуть проекти для гігантського будівництва, коли вже на виході ось такі невідповідності. Утаємничене засідання виконкому, яке згідно закону мало би проводитися публічно. Приховані рішення, а також незрозуміла поспішність, під час якої чомусь забувають дотримати навіть елементарних процедур, яких вимагає закон. Законодавство не тільки по відношенню до Павшинської сільської ради, а й до самої територіальної громади міста. До речі, цікаве і ставлення депутатів міської ради до таких дій виконавчого комітету, який згідно пункту 2 статті 11 закону про місцеве самоврядування в Україні є підконтрольним і підзвітним міській раді. Тому виникає питання, чи контролюють депутати міської ради виконавчий комітет і чи знають вони взагалі про такі випадки. Нагадаємо, мова про 50 гектарів, які підуть нібито під забудову нового комплексу спортивних споруд. А тим часом у місті є базовий комплекс, про розвиток та реконструкцію якого чомусь мерія забула. В жовтні, значить, должны дать план и будут забирать от города и делать там на базе этого стадиона, на базе этого бассейна будут делать там типа как реабилитационный центр. На месте стадиона построят коттеджики такие, чтобы люди приезжали, брали, жили, это сам на базе Джузуша, наверное, будут там какие-то кабинеты массажные, залы. А детей? То есть приватизируют? Да, я так понял. Варто сподіватися, що ці плани не один із кроків до майбутнього розподілу землі, який буде перекритий благими намірами, які відомо куди ведуть. І в продовження теми. Черговий судовий позов може отримати Мукачівська міська рада за прийняті рішення, адже вона ухвалила положення про порядок акредитації засобів масової інформації при міськраді та її виконавчому комітеті, яке передбачає розширений перелік документів для акредитації та можливість встановлення квотного принципу допуску до місця проведення заходу.
Положення за підписом міського голови затверджено, цитую, з метою забезпечення прозорості діяльності Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету. Засіб масової інформації має подати заявку на акредитацію, у якій має бути вказана повна назва ЗМІ, тираж, періодичність, регіон розповсюдження, поштова та електронна адреса редакції, номери телефонів і факсів редакції, прізвище, ім'я по батькові головного редактора ЗМІ, прізвище, ім'я по батькові працівників засобу масової інформації, акредитація яких запитується, термін запитуваної акредитації. До заявки додаються копія свідоцтва про реєстрацію, копія ліцензії на мовлення, копії документів. А в разі неподання окремих документів, йдеться у положенні, відділ з питань внутрішньої політики повідомляє про це заявника та зупиняє розгляд заяви про акредитацію. Що питання акредитації в Мукачівській міській раді, експерти Інституту масової інформації окремо вивчали ці питання і дійшли висновку, що це положення про акредитацію суперечить закону України про інформацію. Там занадто багато норм, які перешкоджають, можуть перешкодити журналістам. Питання акредитації регулюється стаття 26 закону України про інформацію. Сама суть акредитації – це спрощення роботи журналістів, але аж ніяк не якісь додаткові обмеження. Також у положенні вказано, що допуск акредитованих осіб на місце проведення заходу розпочинається за 30 хвилин до початку проведення заходу та закінчується за 5 хвилин до його початку. При цьому на місце проведення заходу одночасно може бути допущено не більше 2 акредитованих осіб від одного ЗМІ. Ярослав Голан каже, подібні дії суперечать не те, що принципам гласності, а щонайменше закону про доступ до публічної інформації і має всі шанси стати черговим предметом судового розгляду. Почали це питання, там написано, що, от, наприклад, щоб акредитуватися, потрібно там пред'явити міській раді якісь там копію свідоцтва чи копію ліцензії. Цього у законі немає. Відповідно, міська рада не має права вимагати того, що не передбачено в законі. В законі тільки передбачено, що треба копію посвідчення і заяву. Цього достатньо. Інститут масової інформації звертався з цим питанням до голови облдержадміністрації. Ми інформували особисто голову ОДА, що це рішення про акредитацію Мукачівської міській раді трішки виходить з рамки законодавства. Ми пропонували голові ОДА подати в суд на це рішення. Ну, наскільки я знаю, ще не було такого судового позову. Ну і до слова, згідно розробленого положення, акредитовані особи зобов'язані, зокрема, не користуватись мобільними телефонами під час проведення заходів та дотримуватись ділового стилю одягу. Власне, який розвиток матиме це питання, ми обов'язково розкажемо, адже його вже прирівнюють до перешкоджання роботі журналістів. Ну і поки що випадків такого прямого перешкоджання журналістами бути присутніми на сесіях не було, окрім, звісно, спроб та відмов чиновників та депутатів коментувати, слідуючи окремим вказівкам. Але про це все вже в наступних випусках. І в продовження теми місцевого самоврядування політики, що намагаються стримувати проведення децентралізації влади в Україні, забирають в українців право отримати ефективну систему врядування заради власних політичних дивідендів. Таку заяву зробив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час презентації проекту програми «ЮЛІД з Європою». Це програма для України з розширення прав і можливостей на місцевому рівні, підзвітності та розвитку. Голова уряду зауважив, що сьогодні на всіх рівнях є противники проведення змін до децентралізації влади. І яскравий приклад цього тижня. Закарпатську ОДА відвідували активісти, які ворогом децентралізації на Закарпатті вважають саме обласних чиновників. Нагадаю, голова Закарпатської обласної адміністрації – прямий підлеглий голови уряду та, відповідно, президента. Чому він не виконує розпорядження керівників та, врешті, хто керує країною – чиновники чи уряди, президент – питання в цьому випадку не зрозуміле. Про мітинги та протести, імовірні фінансові втрати та питання об'єднання громад, яке ще десь живріє. Дивіться далі. Коли губернатор у відрядженні, за нього віддувається його заступник Віктор Мікулін. Як під час першого, так і під час другого мирного пікету всі запитання та шквал обурення лягають на плечі заступника. За моєю спиною понад 200 активістів. Це громадяни, яким остаточно увірвався терпець. Вони подолали понад 200 кілометрів, щоб звернути нарешті увагу влади на свою проблему. Це вже 10-й приїзд активістів із Хущини і другий за тиждень. Цей мітинг зумовлений небажанням влади досягнути спільного консенсусу з громадою. Адже під час попереднього візиту очільник області зустрів активістів із криками та нецензурною лайкою, які в свою чергу не здивовані такому привіту. Я тут
це не перший раз, що крики у кабінеті губернатора. Досить брутально зустрів нас Геннадій Геннадійович з тим, що я вам нічого не підпишу, давайте, ідіть, здавайте на мене документи до суду, звертайтеся до суду, пишіть до прокуратури, звертайтеся до президента України, але я нічого не підпишу. Якщо я в чомусь не прав, ви звертаєтесь у суд, звертайтесь до прокурора області. Суд 20 років іде. Послухайте сюди. Є уряд український, є адміністрація президента. Якщо я в чомусь не прав, ви служите народу, правильно? Це ваше право. Але до влади активісти приїхали тільки за однією відповіддю. Чому губернатор досі не підписав документ про об'єднання громади та коли, власне, підпише? Адже аргументи адміністрації про неспроможність громади безпідставні. Активісти кажуть, щоразу замість висновку адміністрація обмежується банальними відписками, які, на думку сільських голів, не є компетентними. Він б'є на те, що має бути економічний розрахунок, хоча цей економічний розрахунок робить не обласна рада, а робить Кабінет міністрів, і він вирішує, чи наша громада спроможна, чи наша громада не спроможна. Але підраховуючи попередні підрахунки, ми вже робили, ми є спроможною громадою. Постійно якісь йдуть відписки, що треба економічне обґрунтування. Це не їхня компетенція. Це буде робити розрахунок Мінфін. Попри всі аргументи спроможності громади, заступник губернатора упевнено стверджує протилежне. Та додає, що у 2017 році громада не дорахує близько 5 мільйонів гривень. І якщо всі параметри врахувати, то цій громаді не вистачатиме десь 5 мільйонів гривень. Іде узгодження між Міністерством фінансів, Міністерством регіонального будівництва і іншими міністерствами щодо майбутнього бюджетного року. Якщо буде визнано, що ця громада є спроможною, то нема питання, воно буде в установленому порядку рухатися. За збігом обставин, під час першого пікету активістів вода з робочим візитом перебував перший заступник міністра регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України В'ячеслав Негода. Але з ним громада так і не зустрілася. Звідси вони підуть ні з чим. Не отримавши відповіді, активісти повернулися. Наразі вже під час другого мирного пікету та з невірою активісти в буквальному сенсі ховають омріяну децентралізацію. Все як годиться, з похоронним маршем та вінками. Воно й не дивно, адже за час затягування громада вже втратила понад 5 мільйонів гривень, а без підпису москаля ризикують втратити ще й бюджетний 2017 рік. Ми вже втратили співпрацю з фондами регіонального розвитку, фонду регіонального розвитку України, ну, як нам повідомили. Ну, і зараз, якщо нам в найближчий час не підпишуть це розпорядження, ну, пан москаль, тому що він має право, як голова адміністрації, то ми, на жаль, втрачаємо один бюджетний рік. Приїхали і жителі сіл, які відверто обурені ігноруванням обласної влади їх проблеми. Ми хочемо об'єднати громади Копашинова і Нижнього селища. Надіюся, що ми доб'ємося свого, ми чекаємо. Ми прийшли добиватися, щоб ми могли об'єднати громаду, чого нам не хоче дозволити наш голова обласної адміністрації. Власне, і самі експерти не розуміють таку позицію ОДА і запевняють, що рішення громада прийняла правильно і згідно закону. Тому всі без винятку зобов'язані виконати свої прямі обов'язки. Ми кілька разів були в цих громадах і переконалися, що весь процес обговорення, всі рішення прийняті. Ми ж консультуємо людей, прийняті правильно. Відповідні звернення ми зробили і повідомлення в Асоціацію міст України, в Мінрегіон відносно тієї ситуації, яка загалом створилася на Закарпатті. Це не є нормальна ситуація. Право громад на добровільне об'єднання має бути обов'язково забезпечене, в тому числі в тій частині, яку має виконати свої функції обласна державна адміністрація. За декілька годин мітингування до пікетувальників виходить заступник губернатора. Найперше, що Віктор Мікулін говорить активістам, це те, що об'єднання цієї громади не передбачено проектом перспективного плану. Причому ні в одному з його чотирьох варіантів. Ні в одному варіанті проекту перспективного плану не передбачається це об'єднання громади. Ганьба! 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 Навіть не ті 5 мільйонів, що ми маємо, а будемо мати, може, 7, може, 8 мільйонів. Ці кошти кожен рік ви з нас хочете красти.
по суті. Самі за свої гроші ремонтуємо машини, дітям робимо ремонти в школах, ремонти в садиках. Того, що до нас кошти з області і з району не доходять. Виникає й інше питання. Чому за весь час адміністрація не взялася допомогти громаді, а тільки замовчувала? Чому за рік уже ви нічого не робили для того, щоб допомагати громадам? Тому що ви мали пояснити ще нам 4-5 місяців назад, коли ми лише думали об'єднуватися. Але виявляється, комісія на чолі з губернатором не працювала уже впродовж декількох місяців. І тепер потрібно створювати зовсім іншу. В області створена комісія. Її очолює голова обласної державної адміністрації і голова обласної ради. Група, комісія, вона повинна засідати і визначати стратегію об'єднання громад. На жаль, вона не збиралася вже декілька місяців. Ви знаєте. Ілі скільки. Вже можна сказати за весь час. І сьогодні я прошу... Ви нам сказали в очі, хлопці, ви є економічно спроможною громадою, ну, але по підрахунках. Нащо нас футболити? Віктор Петрович до Геннадія Геннадійовича, а Геннадій Геннадійович до Віктора Петровича. Щоб затягнути час, щоб ми в цьому році не попали у фінансовий рік, да? 2017. Спасибі вам велике. Після закінчення децентралізації на Закарпатті можуть залишитися всього 3 або 4 райони. Будуть ліквідовані і районні адміністрації. Але для цього потрібен новий перспективний план. На його розробку доручення дає обласна рада на пленарних засіданнях. Але Віктор Мікулін обіцяє наступного тижня зібрати експертну групу для проведення консультацій. Громада у свою чергу готова мирно вирішити проблемне питання. В іншому разі будуть звертатися до президента та уряду. Прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів згідно закону здійснюється шляхом реєстрації органом Державного архітектурно-будівельного контролю. Однак зробити це сьогодні не так вже й просто. Тепер декларацію про закінчення будівництва можуть повернути без затвердження через нібито надважливі помилки, допущені чи самим забудовником, чи його посередниками. За яким принципом працює Державна архітектурно-будівельна інспекція в Закарпатській області? І що на такі дії кажуть київські чиновники? Далі Олександра Балов. Наша знімальна група завітала до управління Державної архітектурно-будівельної інспекції, аби отримати конкретні відповіді на конкретні запитання, які тонкощі заповнення декларації про готовність об'єкта до експлуатації та на яких підставах замовнику можуть відмовити введення експлуатації його будівлі. Нашу знімальну групу в інспекції не чекали. Спочатку на місці не виявилося самого керівника установи. За його словами, на той час він перебував на зустрічі у Мукачеві. Він зараз в Мукачеві, на зустрічі буде Не знаю. Відтак з нами відмовилися говорити і його підлеглі, принаймні поки що. Тобто ви відмовляєтеся з нами говорити? Поки що так, вибачаю. Про те, що з нами таки поговорять, уже мало вірилося. Однак, коли ми вже покидали приймальню, усе раптово змінилося. Аня! Гриня сказала, щоб ти дала. Передусім у Державній будівельній архітектурній інспекції нас цікавило кілька питань. По-перше, згідно яких нормативних документів забудовник чи то посередник має складати декларацію про готовність будівельного об'єкта до прийняття в експлуатацію і які помилки можуть стати цьому на заваді? Є чи цілком законні підстави на повернення декларації на доопрацювання? Чітко передбачено, якщо це декларація про готовність, то це вона, якщо вона містить розбіжності, зазначена або оформлена з порушенням чинного законодавства. Пан Олександр – приватний підприємець. Чоловік обурений, каже, надсилав декларації, переконаний, що заповнив їх згідно чинного законодавства, адже має чималий досвід роботи і своєю справою займається не перший рік. Однак документи йому кілька разів повертали, відмовляючи у затвердженні. Причини знайшли банальні, деякі неточності у заповненні. А що найцікавіше, конкретно що треба змінити, не вказують. Замовнику, нашому забудовнику, відмовили в реєстрації декларації лише на підставі того, що якоби не зазначені повністю в документі не зазначена інформація про земельну ділянку, хоча в документі це все є. І адреса мала би відповідати згідно чинного законодавства. Конкретно ми отримали відповідь, що крім Закарпатської області, міста Мукача, вулиці, ще необхідно було, значить, зазначити слово «будинок» і слово «квартира». Тобто 54/1, на їхній погляд, це не є достовірна інформація.
Цікаво, що місяцем раніше пан Олександр відправляв такі ж декларації з тим же підрядником, з такою ж назвою, з таким же оформленням адреси, однак їх чомусь затвердили. Цього разу усі вимоги чоловік виконав, усе, що потрібно, вказав. Тому підприємцям виникає резонне питання. Якщо ж Державна архітектурна будівельна інспекція вносить зміни до заповнення бланків, то чому ж про це не інформують людей? Перше місяць назад, це було місяць назад, у нас кожен раз... А що зараз змінилося, ви можете сказати? Ну, у нас, по-перше, кожен раз ми, коли заповнюються декларації, ну, воно йде як трошки покращення, удосконалення. Тобто зараз акцент ставиться на те, що було максимум повнота даних, оскільки замовник на стадії початку будівельних робіт нам подає виключно два екземпляри декларації. Ми не бачимо жодної документації, тому вимагається, щоб була максимум повнота декларації, щоб працівники наші інспектора мали уявлення про цей об'єкт так само, які ми, то, що ми реєструємо. Однак навіть у зразку заповнення декларації, що висить у коридорі інспекції, не вказано, що потрібно записувати такі слова, як «будинок» і «квартира». Тож, ймовірно, йдеться про те, що контролюючі органи просто хочуть усунути з ринку послуг посередників, ймовірно, створити структури під себе. Принаймні, про це опосередковано заявили пану Олександру у приймальні Держархбудінспекції. Підприємець каже, заявляючи таке, слід добре подумати. По-перше, мова про обмеження підприємницької діяльності. Окрім того, не усі забудовники за різних обставин мають можливість займатися веденням документації. Деякі люди, деякі громадяни України можуть і не знати всіх тонкощів будівельного права. Деякі люди потребують допомоги у оформленні певних документів. Із паном Граньок, керівником відповідної інспекції, поговорити нам таки вдалося. І якщо його підлеглі ще якось намагалися виправдати себе у цій ситуації, то він із усім погоджувався, визнав усі інші помилки і обіцяв усе негайно владнати. Согласен. По замінній ділянці я не бачу питань взагалі ніяких. Давайте зараз і справимо цю ситуацію терміново. Розберуся. Я вийшов з відпуску щойно. На жаль, мене не було і не міг проконтролювати це питання. Складається враження, ніби Держархбудінспекція спеціально вигадує штучні перепони або чогось домогтися. Нагадаємо, що під час візиту генпрокурора України Юрія Луценка у липні цього року навіть голова обласної адміністрації порушив питання, ймовірно, корупційних дій за затвердження документації у будівельно-архітектурних структурах. Далі – пряма мова. Третє, ви правильно підняли питання з будівельно-архітектурним контролем. Ну, де в Закарпатті люди працюють тяжко за кордоном, щоб везти сюди гроші і побудувати будинок. Ми дивимося, статистика, реєстрація почала введення житла в експлуатацію падати. Чому? Збираю главу адміністрації. $2.5 треба платити для того, щоб підписали введення в експлуатацію. Питаю їх, чому ви у людей збираєте? У нас не зареєструють Київ, як ми не привеземо. І замкнутий круг крутиться вокруг Києва. Тоді журналісти телеканалу М-Студіо надіслали запит урядовцям з проханням пояснити такі слова губернатора Закарпаття. Адже згідно закону, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів здійснюється шляхом реєстрації органом Державного архітектурно-будівельного контролю на безоплатній основі протягом 10 робочих днів із дня реєстрації заяви. У відповіді на наш запит від Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України отримали підтвердження, що об'єкти мають затверджуватися протягом 10 робочих днів на безоплатній основі, а в липні голова Держархбудінспекції видав доручення, яке б мало унеможливити безпідставне повернення документів та запобігати корупційним діям. Цікаво, чи доходять документи зі столиці до Закарпаття і чи виконують на місці доручення керівництва з Києва, адже приклад героя нашого сюжету доводить протилежне. Інше питання, чи затвердять документи пану Олександру після того, як він здійснив візит до приймальні керівників структури разом зі знімальною групою. Принаймні, очільник Закарпатської Держархбудінспекції не точно стаю їх оформлені у присутності камер, так і не знайшов. Протестували на цьому тижні в селі Скотарське, що на Воловаччині. Так місцеві висловлювали своє обурення проти масової вирубки лісу, на їхню думку, і як наслідок обмілілої брудної річки та розбитої лісовозами дороги. Невдоволені жителі села й тим, що навіть їм дрова не дають за пільговою ціною. На акцію приїхало і керівництво Воловецької РДА та лісгоспу, яка була їхня відповідь на обурення громади, але Легеза розкаже.
У Скотарському, що на Воловеччині, влаштували акцію протесту. Місцеві зібралися під стінами сільської ради, аби почути відповіді на наболілі питання. В інакшому випадку погрожували безтерміново перекрити дорогу. Насамперед їх цікавило, коли ж відремонтують центральну дорогу та коли у селі припинять масову рубку лісу. Як тільки люди зібралися біля сільради, за півгодини сюди приїхали голова РДА та представники лісгоспу. А от сільський голова терміново був змушений нібито піти у відпустку. Сільський голова наш, йому попіку, як то сказати, до іного міста. На неділю ми організовували зробити сільські збори, і він їх також проігнорував, якимось чином сказавши, що там він не зможе бути. І, як виявляється, вже із понеділка він являється офіційно у відпустці. Так що так само він ся не з'явив і сьогодні, коли теж народ зійшовся і вирішував такі питання, на жаль, без нього. Підприємці, лісозаготівельники, які також знали про майбутню акцію протесту, підготувалися до інспекції лісу, запевняють місцеві. Вони якнайшвидше вивезли деревину, аби не було видно масштабів рубки, запевняють місцеві. Знали ці підприємці, що вони тут у нас рубають ліс, знали, що в неділю у нас будуть збори тут сільські, то вони від суботи з обіда до півночі возили ліс. Скільки тут машин проїжджало в суботу? Ну, сім. Сім, а восьма, да. Може, я просто, знаєте, сім машин. До того ж, у лісах Скотарського не один підприємець заробляє собі на хліб, тож можна тільки уявити, скільки деревини звідси вивозять. Розробку проводять в даний час три лісокористувачі, то Логойда Дмитрович, Стець Васильович і Костюк Володимир Михайлович. Коли ж в селі припинять рубати ліс, це питання чи не найбільше цікавило місцевих активістів під час акції протесту. Ще залишилося, по-моєму, 150-200 кубіків. Ага. То ви так говорите. Ви нам колись ще казали 180 тонн. Депутат сільської ради Скотарського Василь Лакатош розповідає, колись на місці чистих галявин був густий ліс. Зараз же тут максимум кущі, що самозасіялися. Поруч розташований мобільний пункт лісозаготівельників, куди щодня стягують зрубану деревину. На день може пройти по 5, по 6 машин. Вони там мають недалеко звідси, може 3 кілометри нижній склад, вони туди звозять, там грузять кам'йони, великі машини вже, і не знаю, куди вивозять його. На нижньому складі ми побачили кількасот розсортованих зрубаних дерев, десь промаркованих, десь ні. Бук, ялину ділову і ялину дров'яну зберігають на території населеного пункту. Тут її заготовляють, маркують і готують до вивозу. Та от, за словами лісничого Верхньоволовецького лісництва, несанкціонованої чистки лісу тут немає. Рубають, за його словами, тільки хворі і старі дерева. Цікаво тільки, чи таку ж хвору деревину компанії лісозаготівельники, що тут працюють, експортують за кордон. Ніяких несанкціонованих рубок не проводиться. Всі, на всі рубки, які є, виписані лісові квітки. Ну, а що, тут тільки багато хворої деревини? Багато, так. Да. Багато, тому що... то державне, то головне користування, це поповнення державного бюджету, назначені рубки відповідно по віку. Лісосіки підприємці теж не очищають. На фото, що нам надали місцеві жителі, все видно. І навіть селяни не мають права допомогти лісорубам прибрати і взяти те, що другим не гоже. Якщо так іде самовільно, чистиш у лісі, ну, так як екологію робить, що мені видається, що вони нам мали би платити, а вони штрафують нас. Лисі гори в селі, за словами місцевих, не єдина проблема. Лісовози залишають після себе величезні колії в ґрунті, що не отримують дощової води та загрожують сувами і селями. Центральну дорогу лісова техніка також розбила вщент. Постійно розбивається технікою дорога. Ми зверталися до них, щоб вони чуть зменшили загрузку своїх машин. Вони грузять їх по максимуму, чим самим розбивають нам, ламають мостки, дорогу розбивають. Активісти пригадують, за минулого керівництва села дорогу мінімум 2 рази на рік хоч підсипали гравієм. Тепер і того не роблять. Зі свого боку працівники лісництва стверджують, податки до місцевого бюджету за рубку лісу сплачують. Тож за ці кошти дорогу могли б хоч якось привести до ладу. За минулий рік, за 2015 рік, Попенки Держлісгосп сплатив Скотарській сільській раді 577 тисяч гривень за 2015 рік. У цьому році, за цей місяць, вже сплачено 248 тисяч гривень.
На що потратили ці гроші, нам довідатися не вдалося. Як ми вже повідомляли, очільник терміново пішов у відпустку. Ми поцікавилися у очільниці району щодо того, чи слід чекати місцевим ремонту дороги. Каже, все буде, але не одразу. Зробляється проєктно-кошторисна документація сільською радою на капітальний ремонт цієї дороги. Підписується трьохсторонній договір. Є така програма по підтримці громад, коли об'єднуються громади, вкладають свої кошти, частину вкладає облавтодор. Такі подаються проекти на Мінрегіонбуд. Мінрегіонбуд їх реєструє і потім розглядається можливість допомоги урядової на такі дороги, на облаштування доріг. Зараз у нас по коштам ДФРР облаштовуються дороги в декількох селах. Турбує селяни те, що після кількох років невтомної рубки місцевого лісу у селі немає води. Річка зміліла, зникли рідкісні види риби, колодязі пустують. В останні роки, може років 5, зовсім великими темпами річка зменшується, навіть нема вже води питної, де є колодязі, джерела, вона пропадає. І я тільки знаю 100%, що це от в зв'язку із масовою нищівною вирубкою лісів. Про повні криниці більшість жителів села забули взагалі. У деяких дворогосподарствах води немає зовсім, тож технічно набирають за допомогою насосу прямо з річки, а питно доводиться просити у сусідів. Мало того, що річка обміліла, так вона ще й брудна. Каламутна вода тече із гір повз місце рубки дерев по розритим від лісовозів коліям разом із лісовими відходами. Як бачите, вони тіляють дерево через русло річки, забруднюють річку. У нас люди декотрі не мають вдома великого запасу води, тому що посуха, і беруть з річки воду. Та й це не найгірше. На відео, що надали нам місцеві жителі, видно, яка вода тече селом Скотарське. Все це стоки з місця будівництва Бескидського тунелю, кажуть селяни. Проводиться у нас будівництво Бескидського тунелю, про який вже всі знають добре, і відходи зливаються прямо в русло річки, не пропускаючи їх через фільтри, які б мали її очищати, і щоб вже вона була там очищена. Спочатку йшло це не так часто, але люди вже починали замічати, після чого майже кожен день річка просто забруднена. У Скотарському не раз у худоби виявляли отруєння після випиту із річки води. Сьогодні в річку, видите, чиста, знали, що ми тут перекриваємо, вони вас визиваємо, сьогодні не пустили. Все. Лічно у мене хвороба захворіла, напилася води. Голова РДА у коментарі нашим журналістам запевнила, що буде мати розмову із керівництвом будівництва Бескидського тунелю і цю проблему візьме під свій контроль. Я думаю, ми це питання також вирішимо через екологію, а якщо навіть не через екологію, то зустрінемося просто з керівництвом тунелю і поставимо її до відома і подивимося, в них повинні бути очисні споруди, через які вони мають очищати воду, так вода не має скидатися. А щодо свавілля лісорубів, через що зміліла річка та розбилася дорога, то його, варто сподіватися, припинять після того, як вступлять в силу заборони на суцільну рубку лісу, а дерева все ж почнуть лікувати, а не рубати. А наприкінці тижня знову мітингували та протестували в Ужгороді. Цього разу вже перекрили словацько-український кордон. Пересічники обурені тим, що закони, які б мали полегшувати їхнє життя, так і не діють. Кажуть, оголошують безстрокову акцію по перекриттю кордону. На кордоні України та Словаччини чергова блокада. Власники автомобілів з іноземною реєстрацією вкотре намагаються достукатися до керівників держави. Кажуть, терпець увірвався. Вже більше року, як борються за свої права, прописані в законі, в Європейській конвенції. Проте результату нема. Хай наша влада почне робити згідно чинного законодавства України, як є прописано в законі. Чому вони нас дурять? А потім Верховна Рада нехай там вносить якісь зміни, не грає ролі, але є закони прийняті давним-давно. Чому йде повне порушення законодавства? Машини особисте користування. Вони на всіх кидають машини комерційного користування. Для чого? Я особисто, я їду до себе додому. Як до себе додому можу їхати транзитом? Я не розумію. Власники авто наголошують, де тільки не побував розроблений ними закон, який передбачає рік без пересічок, та ще й дасть змогу поповнити бюджет на майже як 59 мільйонів доларів. Пройшов шлях від голови ОДА і до голови Верховної Ради. В результаті все, чого домоглись, розмитнення авто. Проте і тут з поправками, вигідними явно не для простих людей, запевняють активісти. Це для себе вони прийняли. Цей закон прив'язаний до норми Євро 5. Норма Євро 5 діє, це для автомобілів з 10-го року, з 1 січня, це другі автомобілі. Порівняно з тим,
які в нас зарплати, якщо їх можна назвати зарплатами, бо це не зарплати, це навіть не по собі. Знизили акциз, який? То, що не буде платити 12 тисяч за розтаможку, а буде платити 5. Скільки стоїть машина Євро 5 за кордоном? Вона стоїть немає грошей. Перекрили КПП з самого ранку, а вже ближче до обіду на об'їзній поряд з кордоном чималий затор. Автобуси з туристами, фури, легковики. Кордон перетнути не може ніхто. Стомлені в очікуванні перетину кордону жителі йдуть в тутешні кафе. Рішили прогулятися. Просто чисто прогулятися, да. До акції. Тут кава смачна. Проте, кажуть, мітингувальники розуміють, не розуміють, чому немає відповідної реакції від влади. Приїхали на мітинг жителі з усієї України. Самі ж активісти кажуть, цього разу все серйозно. Акція безстрокова. З кордону не підуть. Поки закон не буде прийнятий або ж не відмінять поправки в Митному кодексі, розроблені ще за Януковича. У 2012 році ці зробили, вони зараз в бігах, в них рахунки арештовані, все, в них було типу, незаконно, але їхні закони, які вони нам намалювали, ми виконуємо. Тому ми зробили, відправили на Кабінет міністрів. То є наша власність. Якщо вам хтось каже, що він може зробити з вами там, з цим транспортним засобом якісь обмеження, то все неправда. Просто так сформувалося за 26 років незалежності, коли в нас підходить людина в формі, в погонах і каже, що то так, ми чомусь їм віримо. Записали відеозвернення, чекають реакції, наразі запасаються дровами та харчами. Картошку жарить. Ні, в сторонку пожарить картоплю, кажу вам. Та голодні, дивіться, зранку всі стоять. Сподіваються отримати відповідь, що свого домоглись. Якою буде реакція представників влади, правоохоронців на такі акції протесту та чи має шанси вирішитися ситуація на кордоні, розкажемо вже наступного тижня. А Європейський парламент може розглянути питання про надання Україні безвізового режиму 3-6 жовтня. За словами голови українського парламенту, 29 вересня має відбутись засідання профільного комітету, на якому планується розглянути імплементацію механізму з призупинки безвізового режиму для всіх держав, а також про безвізовий режим для України з 3 по 6 жовтня. Це питання буде винесено на порядок денний. Президент Європарламенту Мартін Шульц розповів, що скасування віз для України можуть розглянути в Європарламенті вже у жовтні. На цьому тижні Кабінет міністрів України ухвалив постанову щодо безкоштовних довготривалих віз у Румунію. Відповідну постанову від 8 вересня оприлюднив урядовий портал. Зазначається, що положення угоди передбачають безоплатне оформлення довготермінових віз, тобто громадяни України та Румунії отримали право проживати або перебувати на території цих країн відповідно терміном більше 90 днів. Відповідно до постанови, цю угоду було розроблено за результатами українсько-румунського переговорного процесу з метою спрощення взаємних поїздок громадян та підписано 6 травня 2016 року в Солотвині Закарпатської області. Один із закарпатських солдатів на цьому тижні отримав серйозні поранення біля шахти Бутівка. Він перебуває на апараті штучної вентиляції легенів із величезною крововтратою. Осколки міни прошили мозок, розтрощили хребет та зламали стегнову кістку. За останню добу вихідних внаслідок бойових дій один український військовий загинув, шестеро зазнали поранень. Про це повідомив спікер адміністрації президента з питань АТО. І далі тривають обстріли та неоголошена війна. Як ніхто інший добре знає про неї герой нашого наступного сюжету. Максим Шелепець виконав свій громадянський обов'язок, захищав батьківщину в найгарячіших точках. А зараз має цілий ряд запитань до місцевих чиновників. Йому 39 років. Однак лише за останні два роки він бачив більше смертей, ніж за своє життя. Ужгородець Максим Шелепець за освітою юрист. Коли почалась війна на сході України, бачити все це, склавши руки, не міг. А тому, залишивши вдома дружину з двома неповнолітніми дітьми, добровільно пішов у військкомат та був мобілізований третьою хвилою мобілізації, яка проходила у 2014 році. В серпні 2014 року мобілізований і так попав у 128-му нашу закарпатську окрему гірсько-піхотну бригаду. Розвідувальну роту. Всього на військову підготовку було потрачено 3 місяці. За цей час розвідник пройшов навчання на полігонах Закарпаття, а також Полтавської області. І вже у листопаді 2014 року Максима разом із іншими закарпатцями кидають в найгарячішу точку – район Дебальцевого. Моє відділення було не в самому Дебальцевого, а трошки далі, тобто ближче до лінії фронту, там Чернухіно. Потім виїжджали на довгий час такі там села, як Рідкодуб, Нікішино. Тобто це села, в яких реально велися постійно бойові дії.
Будучи розвідником, майже кожного дня життя військового піддавалось небезпеці. Однак найбільший ризик був, коли Максима разом із близько 120 військовими сепаратисти разом із російськими військами взяли в кільце. 24 години на добу, 11 днів вони мужньо відбивали атаки і після десятків вбитих нарешті таки вирвались з оточення ворога. Потрапили на крайньому блокпості в оточення і 11 днів були в тотальному оточенні. Ну, благодаря нашій розвідувальній роті, нашим хлопцям, і там було 120 чоловік в оточенні, які прорвали кільце, ми їм назустріч вийшли, прорвали кільце, і так вийшло, 120 чоловік було з оточення. І тоді вже почалися самі такі жаркі дні, коли вже почався штурм сепарами Дебальцівського плацдарму, і там загинуло дуже багато хлопців з нашої роти і взагалі. Після виходу із так званого Дебальцевого котла військовослужбовець отримав відпустку, після чого, пройшовши курси розвідника в Києві, знову вирушив на схід. Цього разу також навменш гарячу точку. В Станиці Луганській військовослужбовець зустрів демобілізацію, після чого, отримавши учасника бойових дій, приїхав додому. Зараз Максим знову працює за спеціальністю юристом. Розповідає, нарікати на соціальну допомогу, гарантовану державою, не може. Однак має багато питань до влади на місцях. В принципі, це все, що держава гарантує більш-менш. Інша справа, що я вважаю, що трошки місцева влада, я би сказав, і обласна, і місцева, та й по району, мабуть, за всі не буду казати, бо не знаю, якось мало уваги саме атошникам приділяю. В інших областях я бачу, допустимо, як Дніпро як зробив. Вони пішли по американському прикладу, прийняла міська рада, що або членам сімей, бо хтось десь на державній службі не може бізнесом займатися, допустимо, або членам сімей, або безпосередньо атошникам водно дають такі безплатні патенти на вуличну торгівлю, плюс в дуже багатьох областях є програма допомоги для розвитку бізнесу, тобто стартовий капітал. Наскільки я знаю, в нашій області цим взагалі ніхто, і в місті, зокрема, я говорю, наразі ніхто не переймається, що я вважаю неправильним. Чому? Тому що психологічна реабілітація, там, що психологи проводять безплатні прийоми, можливо, я не звертався сам особисто, мабуть, мені не настільки потрібно було, воно добре. Але найбільше, я вважаю, психологічний комфорт людина буде відчувати, якщо йому дадуть якийсь маленький бізнес, він буде додому приносити якісь кошти, сім'ю забезпечувати. Ці особи почнуть платити податки, вони повернуть цю допомогу, яка їм була надана для розкрутки бізнесу, і в вигляді податків, в вигляді ще робочих місць певних. Тобто і плюс це дасть їм реабілітацію. В нашій області я такого не бачу. Я розумію, що можна владцям, можливо, справа не до оточників, вони зайняті більш якби проблемними, як вони вважають, питаннями, але це стане просто соціальною проблемою. Проблема кожного атошників, а їх тисячі. Це стане великою соціальною проблемою. Я думаю, що треба більше приділяти їм уваги. Рівно тиждень тому на Закарпатті перебував предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет. У Перечині разом з єпископами, священниками та громадами з усього Закарпаття освятив нещодавно збудований храм в честь Покрови Пресвятої Богородиці. Господи, відкрий уста наші і уста наші сповістять хвалу Твою. Також священники провели божественну літургію та літію з бійцями Закарпатської 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, які загинули на сході України. Київський і всієї Руси України Філарет озвучив та передав нагороди для цілого ряду закарпатців, які отримали відзнаки від Української православної церкви Київського патріархату. Зокрема, орден Святого Миколая Чудотворця отримав народний депутат України Василь Петьовка. Отримали нагороди і підприємці Юрій Бережник, Світлана Ємець, міський голова Перечина Іван Погоріляк, головний лікар Закарпатської обласної клінічної лікарні імені Новака Юрій Яцина, цілий ряд інших активістів. Посмертно нагородили і загиблих учасників АТО Василя Балуга, Михайла Кулю, Івана Бабича. Нагороджували тим всім благодійникам, які допомагали і допомагають не тільки побудові церкви, а і волонтерів, які допомагають нашій армії і біженцям, і людям, які постраждали. Під час розмови Філарет завірив вірян, в недалекому майбутньому Українська православна церква стане єдиною помісною, а від православної громади Перечина, також від місцевих військовослужбовців, учасників АТО, Філарет отримав пам'ятні подарунки. І на завершення тижня сповненого протестів закарпатські художники зачарували своєю творчістю киян та гостей столиці.
Хоч і всі вони послідовники Букшая та Ердалі, але в кожного з них вже своє бачення закарпатського живопису. Масштабна презентація творчості сучасних закарпатських митців, присвячена 70-річчю Закарпатської спілки художників, відбулася у Києві. Мистецтвознавці вже назвали її потужною, а самі автори кажуть, знаходяться у постійному творчому пошуку та не припиняють вчитись. Оцінювали роботи майстрів разом з галеристами і наші журналісти. Рідне село Лікіцари на тлі полонини Руної зобразив на полотні художник Володимир Павлишин. Назва роботи – «Зорепад». Митець каже, неодноразово бачив це неймовірне природне явище і нарешті вирішив передати його на полотні. Щоправда, не зовсім так, як бачать його інші. Людина, де відтворює, ну, час відтворює в своїх роботах, це річ така, ну, зрозуміла тільки, коли побуваєш в певному місці, в певний час, і можеш це відтворити. Тобто це має пройти скрізь душу, мабуть, так. Якщо духовна людина збагачена, і вона відчуває той настрій природи, вона може тоді передати. Особливий настрій та особливі емоції передав на полотні Сергій Біба. Художник не зраджує своєму улюбленому жанру вже багато років. Каже, перебуває у постійному пошуку та ніколи не припиняє вчитись новому. Я пережив пейзаж, натуру. Воно цікаве, звісно, воно дуже цікаве, воно надихає і так далі. Але я вирішив трансформувати ці всі речі. Ну, через свою певну призму. Пейзаж. Якщо ви звернете увагу, той ж самий пейзаж, але він є, знову ж таки, він має певний такий мій певний внутрішній погляд. Свої оригінальні роботи привезла до Києва Ольга Скакандій. Майстриня каже, колеги з гумором віднеслися до її ідеї. Хала з ляльками, які виконані техніці пап'є-маше, це мої колеги. Я такий дружній шар зробила своїх колег. Ця тема така безмежна, безкінечна, що з нею можна завжди щось нове робити. І дуже багато зараз сучасних матеріалів, які можна використовувати. Скульптури, абстрактні роботи, пейзажі, портрети. Всього 134 роботи представили на виставці у Києві закарпатські митці. Присвятили її визначному ювілею спілки художників області. Тобто, як бачите, вона присвячена 70-річчю нашої організації, яку ми святкуємо цього року. Вона святкується в три етапи. Перший етап відбувся саме в день заснування спілки, 18 серпня 16-го року у місті Ужгороді, у музеї Бакшая, де автора треба бачити хоча б декілька робіт. Но ми старалися для того, щоб заповнити ці об'єми виставкового залу, представлено, ну, від кожного автора майже по дві роботи. Ну, не від всіх, але в більшості по дві роботи. Тобто це вже можна зробити якийсь певний висновок про роботу художника, чим він на сьогоднішній день дихає, що він робить, що він творить, які його теми цікавлять, що його турбує. Хоч у кожної роботи свій характер та свій особливий зміст, об'єднує їх одне – натхнення для творчості автори черпали зі спільних джерел. При цьому зберегли чистоту народного мистецтва, непорушну гармонію природи і народного життя. Зберігся, хоча течії виникають кожен день нові і нові течії. Наша спілка художників хоч і по різних течіях, художники працюють, і все-таки можемо спізнавати, що це закарпатський дух. А це дуже важливо. Має своє лице закарпатська організація спілки художників. Закарпатські художники, закарпатська організація, взагалі, вона, от, хоч у нас не сильно велика чисельно, але дуже потужно творча. І я вам скажу, що це, що почалося з часів, мабуть, Ерделі і Бакшая, бо вони заклали основи ці, розумієте, і мені приємно, що закарпатські художники, вони завжди в творчому пошуку, вони завжди відбуваються на пленерах, вони приймають активну участь в житті культурному Закарпаття, вони виставляються і в нас, і за кордоном, розумієте, і кожен хоче сказати своє слово мистецтво, це дуже важливо. Разом з тим, зберігаючи традиції своїх класиків – і Бакшая, і Ерделі, і Кондратовича. Нині закарпатська організація Національної спілки художників України налічує майже сотню митців. Хоч усі вони – послідовники Бакшая та Ерделі, та вже мають і особисті погляди на мистецтво та світ. Вони зберегли пошану до духовної спадщини. Водночас вловили ритм сучасного життя, вважають мистецтвознавці та колеги по Перу. Вона завжди відрізнялася від інших шкіл в Україні, і те, що сьогодні художники
Закарпатської обласної спілки художників представили роботи. Це свідчить про те, що закарпатці працюють, закарпатці творять і закарпатці підтримують ті традиції, які в них були. Нове покоління приходить, нові віяння, нові вузи закінчують, бо ті художники вчилися за кордоном, там у Відні тощо, і вони звідти цю школу взяли, так би мовити. Це школа високого гатунку. Ці виставки регіональні, обласні, завжди чекаємо тут, в Києві, тому що ми можемо побачити, так би мовити, цей регіон. Закарпатська школа, вона твориться, вона тепер інша, але будемо сподіватися, що обличчя своє класичне вона повністю не втратить і набуде ще нових рис, які ми запам'ятаємо як нову школу закарпатського мистецтва. Для художників такі виставки – це обмін досвідом та можливість поспілкувати зі своїми колегами з інших міст України. З першого погляду мені дуже сподобалось. Така потужна за майстерністю, за покликом, за відчуттям, за темою, яку розкривають. Різнопланові роботи, абсолютно різнопланові. Є і вчитися в них чому. Насправді, тільки тоді митець відчуває задоволення від своєї праці, створеної наодинці з собою, як я сказав, із Богом, коли цю працю бачать інші люди. Закарпатські художники ніколи не припиняли творити та дивувати шанувальників мистецтва. Цього разу оцінити роботи майстрів пензля, срібної землі, кияни та гості столиці матимуть змогу впродовж 10 днів. Творчості та яскравих фарб на весь наступний тиждень вам бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Дзвоніть нам та пишіть за номерами, які бачите на екрані. Заходьте на наш сайт. Дізнавайтесь більше те, про що офіційні джерела вам не скажуть. Побачимось і тримайтесь.